Цей ловильний пристрій створений на основі сучасних потужних магнітів. За допомогою нього можна діставати металеві предмети з будь-якої глибини та за будь-якої температури. Нині пристрій використовують в одному регіоні – в Івано-Франківську. По своїх силових характеристиках він переважає аналогічний інструмент, який є на країнах бувшого СНД, і конкурує з зарубіжними кращими фірмами. У 2-3 рази економити витрати на пальному, що використовують при бурінні, дозволяє новітня технологія з назвою «ГАЗ-3.0». Для того, щоб пробурити скважину 5 кілометрів, необхідно порядка 1000 тонн дизельного топлива, що приблизно стоїть $800 000. Природний газ, який може бути використаний, може скоротити ці затрати до $300 000-400 000. Свої дослідження представив і колектив Полтавського техуніверситету. Науковці розробили газогідратну установку, яка дозволяє переробляти газ у твердий вигляд. При цьому блакитне паливо зменшується в об'ємі в 160 разів і його зручно транспортувати на віддалені дистанції. Це дуже зручно, наприклад, коли невеликі об'єми видобування, наприклад, і треба робити, щоб транспортувати газ, треба робити трубопроводи. Це великі витрати. А якщо там на місці перетворити газ в гідрати, в тверді, то можна звичайними машинами там перевозити. Спеціалісти з газовидобування різних областей України розповіли про досвід співпраці з полтавськими колегами. Результат роботи наших ловильних пристроїв при ремонті сверловин на глибину до 6000 метрів, де ми в нашій пристрої виловлювали частини долота, шарошок. Більше 5 років вже працюють наші проекти, успішно дозволяють улучшати параметри добичі природного газу і газового конденсату. Бачимо великі перспективи. Нагадаємо, це 15-та спеціалізована виставка технологій та обладнання газонафтової промисловості у Полтаві. Анна Комар, Олексій Липоватий, Полтавські телевізійні новини.